Школа експортера вдруге стартувала в Ужгороді. Цьогоріч участь взяли 20 підприємців. Це представники бізнесу, у тому числі релокованого на Закарпаття, а також початківці. Займаємося більше імпортом наразі, працюємо близько року активно і плануємо зараз експортувати. Тому мені цікаво послухати якісь цікаві новинки щодо експорту. В основному це робота з митницею, але нам тут допомагають брокерські компанії, тому наразі якихось таких суперпроблем немає. Це швидше продаж, пошук партнерів і так далі. Займається вже більше 8 років митно-брокерською діяльністю. Ми напряму спілкуємося з суб'єктами зовнішньоекономічної діяльності, які ведуть саме якраз експортні і імпортні операції. Їх болить в першу чергу це невизначеність. Зараз митниця активно бере участь в цьому процесі і вона хоче показати нам всім, тобто які сучасні зараз у нас ідуть тенденції до саме цього імплементації в Європейський Союз. Так? І всі ці новітні заходи, вони потребують обговорення, оскільки, розумієте, в цей час, в час війни, їх важко це все, так би мовити, втілити в життя. Тренінг-інтенсив сприятиме підприємцям краю покращити експортні навички та розібратися у нюансах митного законодавства. Фактично, школа експортерів – це платформа для ефективної комунікації між бізнесом та закарпатською митницею. Переміщення товарів через митний кордон, основних правил, тонкощів, моментів. Окрім того, можливо, підказати якісь лайфхаки для них, які дозволять їм навпаки зменшити вартість в митній логістиці, зекономити на тих чи інших моментах. І те, що надають інструменти, вже існуючі, імплементовані з європейського законодавства, національного законодавства, це відповідні спрощення як транзитні, так і спрощення по положенням митного кодексу, що дозволяє підприємствам здійснювати свою діяльність, можливо, навіть без залучення митниці фізично. До організації заходу долучилася Закарпатська ОВА, адже ефективне здійснення зовнішньоекономічної діяльності сприяє нарощуванню валютних резервів країни, збалансуванню валютного ринку і стабілізації гривні, а також це один зі способів наповнення бюджету і створення додаткових робочих місць. Сам експорт, він більше сприяє не надходженню коштів у вигляді митних платежів, тому що в переважній більшості експорт – це є, скажімо, нульові ставки вивізного мита, по ПДВ – це теж нульова ставка. Тут більше інтерес держави в іншому, тому що коли ми експортуємо, то держава забезпечує, скажімо, надходження валютної виручки. Цей баланс валютної виручки, він дуже важливий для того, щоб, ну, скажімо, стримувати рівень курсу гривні в Україні, тому що ми багато імпортуємо, зменшення обсягу виробництва призводить до того, що все ж таки ми багато мусимо імпортувати, в тому числі, ну, якщо відверто говорити, то і навіть тих ж самих речей по техніці, по озброєнню. І баланс для того, щоб регулювати, потребує те, щоб Україна мала, ну, скажімо, достатній обсяг експорту. І понад 1000 суб'єктів зовнішньоекономічної діяльності наразі функціонують на Закарпатті. Чимало релокованого бізнесу, що раніше працювали виключно на внутрішній ринок, під час війни перепрофілювалися і вийшли на експорт. У початку року це була проблема кордонів. І, зокрема, в цьому році ми помічали, що відмітили, що з попереднім року ми маємо практично зниження понад в 2 рази, скажімо, обсягу експортних операцій. Це все завдяки тому, що кордони були, скажімо, перезаповнені, очікування в чергах становили навіть до 19 днів. Багато підприємств, скажімо, не могли виконати свої, скажімо, договірні поставки. Змушені були переходити на, скажімо, з великовагових транспортних засобів на малі, скажімо, і переходити на, скажімо, на перехід Лужанка. Ситуація зараз, ну, скажімо, доволі покращується і додає трошки, якщо відверто говорити, ще і ситуація з мобілізацією. Ситуація з бронюванням, скажімо, перевізників, їхніх водіїв спривала до того, що, ну, скажімо, навіть самі підприємства жаліються на те, що їм не вистачає, скажімо, перевізників. Школа експортера організована спільно з програмою розвитку ООН в рамках реалізації проєкту «Підтримка інклюзивного економічного розвитку в Україні шляхом поєднання просування експорту з регіональним розвитком та цілями сталого розвитку», що фінансується урядом Німеччини. Мета нашого заходу – це, перше, підтримати експортерів, надати їм ці знання, які їм необхідні для просування експорту,
Так як експорт є одним із інструментів підтримання нашої економіки, ми сьогодні в рамках нашого проєкту намагаємося зробити все можливе, щоб допомогти експортерам. Ця школа сьогодні – це продовження школи, яка вже була у нас минулому році. Це другий етап. Два дні говорили про наболіле. Це і преференційне походження товарів, угоди про вільну торгівлю, правила набуття походження, переваги, що надає сертифікат з перевезення товарів Євро-1 або Євромет та порядок їх утримання, а також використання митних спрощень при експорті товарів за кордон та інші актуальні питання, що піднімали учасники під час конструктивного діалогу.